Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – субсидії 2019. Як зміниться порядок нарахування компенсацій на оплату житлово-комунальних послуг та кого монетизація субсидій торкнеться в першу чергу, дізнаємось у нашого сьогоднішнього спікера. В студії начальниця відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Ольга Челенко. Ольга Олександрівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Ольга Олександрівна, давайте нагадаємо глядачам, за якими правилами призначається субсидія, будь ласка. Взагалі-то, що таке субсидія? Субсидія – це допомога від держави кожній родині, яка неспроможна сплачувати за житлово-комунальні послуги. Субсидія призначається у розмірі різниці між фактичною оплатою за житлово-комунальні послуги у межах соціальних нормативів, я наголошую на цьому, та обов'язковим платежем, визначений Кабінетом міністрів України. Це не означає, що кожна родина повинна сплачувати не більше 10 або 15 або 20% від свого доходу. Чим менший дохід родини, тим вище буде субсидія. Обов'язковий платіж може складати як 7% від сукупного доходу родини, і 10, і 15, і 20, і навіть 25%. Ольга Олександрівна, будь ласка, на які послуги нараховується субсидія? Взагалі субсидія нараховується на всі житлово-комунальні послуги. Це, по-перше, теплопостачання, газопостачання, електропостачання, водопостачання та утримання житла. Якщо є така послуга, як вивезення побутових відходів, сміття, також субсидія призначається. І хочу ще звернути увагу громадян, бо до нас дуже часто надходять такі запитання, чому не призначається субсидія на кабельне телебачення, наприклад, або на послуги зв'язку. Це не є житлово-комунальними послугами, і тому субсидію ми на телебачення та на послуги зв'язку не призначаємо. Послуги зв'язку – це мається на увазі стаціонарний телефон. А який борг за житлово-комунальні послуги є небезпечним для призначення субсидії? Небезпечним для призначення субсидії є борг 340 гривень. 340 гривень. Якщо громадяни мають борг 340 гривень і більше, субсидія не призначається. А якщо менше? Якщо менше, призначається. Призначається. Хто в новому році, які категорії населення в новому році можуть розраховувати на субсидію? В новому році кожна сім'я, яка прийде до нас за призначенням субсидії, вона має право розраховувати на субсидію. Також ті родини, яким субсидія була призначена у попередньому році, починаючи з жовтня місяця, субсидія призначена на опалювальний період з жовтня по квітень місяць 2019 року включно, вони також автоматично будуть продовжувати отримувати житлову субсидію у 2019 році. З 1 січня в країні запроваджено надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг у грошовому вигляді. Про те, як готуються до монетизації працівники управління соціальних виплат і компенсацій Заводського району Миколаївської міської ради і про деякі особливості цієї процедури в сюжеті Федора Бондаря та Юлії Кускової. Будь ласка. Як розповіла начальниця управління Олена Матвієнко, в Заводському районі Миколаєва субсидії на оплату житлово-комунальних послуг отримують 8 тисяч домогосподарств. Для містян, котрі оформили субсидію на період 2018-2019 років, поки що нічого не зміниться. Новий порядок торкнеться їх навесні, коли потрібно буде готуватися до наступного періоду. Отримувачі субсидій повинні звернутися до управлінь соціального захисту з травня 2019 року та подати заяву на монетизацію, декларацію та згоду на обробку персональних даних. Звертаю вашу увагу, що обов'язковим реквізитом для призначення грошової субсидії є унікальний номер мобільного телефону. Саме мобільного, наголошує Олена Матвієнко, оскільки зі стаціонарними номерами система не працює. Сьогодні ми поспілкувалися з двома першими жителями Заводського району, які претендують на отримання субсидії вже за новим порядком.
Родина Томаса Гаглоєва отримувала субсидію 2016 року, але минулого здійснили покупку, яка унеможливила на певний час оформлення субсидії. Ми будинок придбали дітям в 17-му році, в листопаді. І ось тепер рік минув і знов на субсидію подаємо. Хочемо подати, тобто. Якщо вони на протязі року перед зверненням за субсидією купували товари, послуги на суму більш ніж 50 тисяч гривень, то на субсидію вони не мають права. Рік пройшов, його родина має право звернутися і отримати субсидію. Володимир Мосійчук чекає на оформлення субсидії і знає, в чому особливість нового порядку. Знаю, що будуть через на карточку, через Ощадбанк нараховувати субсидію, ті гроші, які положені, буде одержувати. Хто буде економити там на газ, на другі предмети, буде накопительна і будуть виплачувати ці гроші, як по закону повинно. Закон розроблений, він в інших країнах вже давно. Сам порядок призначення субсидії не змінився, умови призначення субсидії не змінився, змінився лише порядок фінансування. Зміниться порядок отримання зекономленою субсидією. Раніше, за старим порядком, зекономлена частина субсидії поверталася у бюджет. Зараз же, з введенням грошової субсидії, зекономлена частина субсидії, отримувач субсидії може використовувати на свій розсуд наприкінці опалювального сезону. Йдеться про те, що наприкінці опалювального сезону зі спеціального рахунку в Ощадбанку, що призначатиметься винятково для оплати житлово-комунальних послуг, такий рахунок обов'язково відкриватимуть для всіх отримувачів субсидії за новим порядком, можна буде перевести залишок коштів на інший рахунок і витрачати, як забажаєте. Саме про це, анонсуючи запровадження монетизації субсидій, говорив 27 грудня минулого року глава уряду. Якщо людина або родина забезпечила економію, то все, що залишиться по результатам опалювального сезону на вашому рахунку, це ваші гроші, які будуть монетизовані і вам віддані. Це буде теж мотивація для людей заощадливо використовувати ресурси. Зарегульованість і половинчастість нового механізму назвала основними його мінусами у телефонній розмові фінансовий експерт громадської організації Фонд розвитку міста Миколаєва Тетяна Золотухіна. Підключається Ощадбанк, відкривається спецрахунок, з якого можна оплатити лише комунальні послуги. Навіщо городити город, якщо субсидію також оплачує держава лише комунальні послуги? Монетизація повинна бути, мала бути, що називається живими грошима. Але зробили її, як кажуть, маємо те, що маємо. Зробили її трошки по-інакшому. Тобто чітко зарегульований спосіб оплати житлово-комунальних послуг. Хоча відзначила експертка і плюси. Наприклад, той факт, що кошти постачальникам послуг відтепер сплачуватимуться з одного джерела. І саме від імені споживача. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, а тема нашого ефіру – субсидії 2019. І у нас уже є дзвінок. Будь ласка, ми вас слухаємо. Алло, добрий вечір. Здравствуйте. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Я одинока пенсіонерка, да? У мене пенсія 1520. У мене отоплення індивідуальне. І мені б треба платити 1275 за місяць. Я можу платити? А взагалі-то у мене виходить... Алло? Вот как так мне жить? А у меня субсидия 90 кубов. Будь ласка, Ольга Олександрівна, ви зрозуміли питання, так? Зрозуміла питання. Взагалі, я казала вже, що субсидія розраховується і призначається на соціальні нормативи. Якщо ми говоримо про газове опалення, я так зрозуміла, що індивідуальне опалення мається на увазі газове опалення, то субсидія призначається на... Один квадратний метр дається 4,5 куби газу. Тому, можливо, 90 кубів, я не знаю, який це будиночок, мабуть, він невеличкий. 20 квадратних метрів опалювальної площі, щоб дали 90 кубів опалювального газу. Якщо говорити раніше, так, раніше нормативи до 2015 року було 11 кубів на кожен квадратний метр. Наразі... Ця норма 4,5 куби. Угу.
Тобто змінилась норма? Змінилися нормативи, звісно. Ці нормативи прописані в постанові номер 409 Кабінету міністрів України. У нас є знову дзвінок. Ми не зовсім відповіли на попередній дзвінок, так? Але ви казали про норми, що якщо є норми, вони встановлені. Ми не маємо права призначати понад ці норми. Але я хочу звернути увагу громадянки, що якщо вона є одиноко проживаючою пенсіонеркою, непрацюючою, вона має право звернутися до органу соціального захисту населення із заявою про призначення її субсидій на понаднормову площу. Наприклад, соціальний норматив для однієї людини становить 48 квадратних метрів. Органи соціального захисту населення можуть призначати субсидію на понаднормову площу, але не більше, ніж на 30% збільшувати цей соціальний норматив. Спасибі. І у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Ми вас слухаємо уважно. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я тільки хочу додати те, що і газ, який зараз став, ви розумієте, його чимось підмішують. І раніше було одні куби, а зараз друге. А питання таке. У мене діти прописані. Чому вони у мене прописані? Вони як приїжджають з другої місцевості, то тут і діти уходять у лікарню. І вже й сусіди підписалися, що діти не проживають у мене. І все здала 14 декабря, ні звука, ні ползвука. То давали субсидію, а в прошлом году перестали давати. Оп'ять ходи туди, оп'ять. Ціле діло. Дякую. Ну, якщо роздивлятися цю ситуацію, то взагалі субсидія розраховується і призначається на всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Я так розумію, що у житловому приміщенні громадянки зареєстровані дорослі діти, які фактично з нею не проживають. В такій ситуації рішення про призначення субсидій і розрахунок її тільки на фактично проживаючих осіб приймається на комісії. Це колегіальне комісійне рішення. Ніхто не має права впливати на це рішення. І якщо громадянка не згодна з цим рішенням, вона його може оскаржити тільки у суді. Угу. Спасибі. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Алло, здравствуйте. Добрий вечір. Здравствуйте. Ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, якщо сім'я отримує субсидію, муж прописан один, жена, законна жена, живе 20 років з ним, но он считается как один и получает субсидию. Сам он на инвалидности по какой неизвестно, но то уже другое дело. Но если жена работает на предприятии и получает зарплату, а и получают они субсидию им выделяют, ну это ж, наверное, абсурд, если бабушка старенькая, не имея ничего, и получает копейки какие-то, то здесь вот, пожалуйста. Вот если жена не прописана, но он с ней в браке, в законном, как в таком случае? Имеют ли они право на субсидию? Факт укладення шлюбу не впливає на право на призначення субсидії. Але якщо раніше субсидія розраховувалася і доходи враховувалися лише тих осіб, які зареєстровані у житловому приміщенні, то починаючи з травня минулого 2018 року в розрахунок субсидії визначається склад родини за сімейним кодексом. Що це означає? Це означає, якщо громадянин зареєстрований сам у своєму, наприклад, приватному будинку, але він офіційно перебуває у шлюбі, має дружину, яка зареєстрована за іншою адресою, в дохід чоловіку врахується його дохід і дохід його дружини. Так само і дружині, якщо вона звернеться за субсидії, врахується її дохід і дохід його, її чоловіка. Спасибі, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Григорій Ніколаєвич. У мене такий вопрос. Я проживаю з жіною, ми оба пенсіонери. Вот. И у нас прописана дочь. Мы раньше получали субсидию. Сейчас нам отказали субсидии из-за того, что, мол, дочь прописана у нас, но она с нами не проживает, и она не работает.
Как нам быть? Ми вже перед цим відповідали на це запитання, що якщо це було комісійне рішення про відмову в призначенні субсидій на фактично проживаючих, таке рішення може бути оскаржено у суді, якщо особа не згодна. Якщо ми говоримо про випадок, коли громадянам просто відмовили через те, що донька не має доходу, це є підставою для відмови в призначенні субсидії. Громадяни і дочка дійсно не проживає з ними. Громадяни мають право звернутися до органів соціального захисту населення із заявою, в якій зазначити персональні дані своєї доньки і зробити примітку, що донька фактично не проживає у житловому приміщенні. Якщо донька проживає в іншій місцевості, наприклад, я кажу умовно зараз, в Одесі, наприклад, то громадяни, вони не зобов'язані, але вони мають право підтвердити довідкою, що вона, наприклад, там чи працює, чи перебуває на лікуванні, чи проживає просто в місті Одесі, довідкою підтвердити. І комісія, скоріш за все, прийме рішення призначити з фактично проживаючих осіб. Спасибі, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрий вечір. У меня такой вопрос. Я живу с женой в квартире. У меня своя квартира, но у нее есть своя. Вот. Я полностью плачу субсидию, вернее, полностью выплачиваю коммунальные платежи по своей квартире. И у меня еще требует мой доход учитывать по этой квартире, где я живу. Как тут быть? Где же... То есть платю дважды получается. Ольга Олександрівна. Як ми вже раніше казали, так, що якщо особи перебувають в офіційному шлюбі і звертаються за призначенням субсидії, і у разі, якщо вони зареєстровані за іншими адресами, при розрахунку субсидії дохід беруться двічі. Дружині візьмуться ваш дохід, і дохід дружині вам візьметься ваш дохід і дохід вашої дружини. Спасибі. Ми продовжуємо. Прем'єр-міністр Гройсман повідомив, що введення монетизації субсидій необхідне, щоб знищити зловживання в системі субсидій. За словами прем'єра, субсидії в країні отримують близько 7 мільйонів сімей. А у нас знову дзвінок. Давайте послухаємо. Алло, добрий вечір. Алло. Алло. Я перед этим задавала вопрос о том, что субсидия на одного человека, а живет жена. А как же выяснить это, что она живет у него, а он получает субсидию? Кто это должен проверить? Органи соціального захисту населення не відслідковують факт проживання чи непроживання. Ага. Якщо вони в офіційному шлюбі, да, при поданні заяви і декларації, особа, яка перебуває в офіційному шлюбі, декларує свого чоловіка або свою дружину, декларує його персональні дані, паспортні дані, і на підставі цих даних декларації органи соціального захисту населення замовляють доходи у пенсійному фонді та у Державній фіскальній службі. Спасибі. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Ми слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Добрий вечір. Сільський місцевий частний дом прописано вдвоєм з сином. Сын живе за границей 6-й год. Мені відказали в субсидії. На жаль, так. Якщо ми говоримо про родини, про батьків, в житловому приміщенні яких зареєстровані дорослі діти, які не проживають, але перебувають за кордоном і не мають в Україні доходу, не сплачують єдиний соціальний внесок в Україні, ми не маємо змоги і не маємо права вилучати їх зі складу родини. Таким родинам субсидія не призначається. Але хочу звернути увагу, що якщо син тривалий час проживає за кордоном, можливо, я не стверджую, але припускаю, він офіційно працює за кордоном, і в такому випадку, якщо він підтвердить набуття страхового стажу в тій країні, де він працює та проживає, в такому випадку субсидія може бути призначена. Спасибі, Ольга Олександрівна. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір. Ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір.
скажіть, пожалуйста, я живу в приватному секторі. Я все время получала субсидію. Я живу, в мене муж умер, я живу із дітьми. У мене дочка і онук. Дочка працює в газу дворником, я получаю пенсію. Внук нигде не работает. Ми дали справку, що он, його гепатит, він больной. Він нигде не работает. Мені відмінили субсидію. Ну, взагалі, субсидія не призначається, якщо громадяни працездатного віку не працюють, не сплачують єдиний соціальний внесок, субсидія не призначається. Якщо це місто, то, можливо, довідку про хворобу онука було взято для того, щоб розглянути справу на комісії і призначити субсидію як виняток. Якщо рішення комісії було відмовити в призначенні субсидії, рішення може бути оскаржено у суді. Якщо такої заяви на комісію не було подано, то я раджу в цьому випадку, маючи на руках таку довідку про хворобу онука, що дає йому, можливо, не має він змоги працювати, я раджу звернутися до органу соціального захисту населення із заявою про розгляд справи на комісії. Ольга Олександрівна, спасибі, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло? Алло. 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 Ми чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Можна такий вопрос задати? Будь ласка. Почему, якщо вот мы получаем субсидии, одну сумму субсидий, а в платежке снимают другую? Куди йти і куди обращатися? Я трошки не зрозуміла, які платіжки знімають іншу суму субсидії. Взагалі-то сума субсидії зазначається у повідомленні, які громадяни отримують в органах соціального захисту населення. Жодних інших сум субсидій в них просто не може бути. Вони користуються тими повідомленнями, які їм надають органи соціального захисту населення. Коментувати, що знімають в платіжках, я не маю права, бо я ці платіжки не роблю. Так, і ви їх не бачили. Я їх не бачила, про що йде мова, я не можу зрозуміти. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло? Щось зі зв'язком, зірвався зв'язок, але я вже говорила про слова прем'єр-міністра Гройсмана, що 7 мільйонів сімей в країні отримують субсидії. Будь ласка, Ольга Олександрівна, а в Миколаївській області скільки родин отримують субсидії? Якщо ми говоримо про субсидію на житлово-комунальні послуги, то за станом на 1 січня 2019 року таких сімей в нас було понад 104 тисячі родин, які отримували субсидію на житлово комунальні послуги. Це майже 24% від фактичної чисельності домогосподарства в області. Чи вистачить грошей на всіх і чого чекати від монетизації? Нарешті ми добралися. Сподіваюсь, грошей вистачить на всіх, хто підпаде під хвилю монетизації. Чого чекати від монетизації? Будемо чекати, що люди будуть ефективно використовувати і заощаджувати енергоресурси з метою отримання готівкової суми. Ми знаємо, що монетизація стартувала з 1 січня 2019 року, і вона проводиться в три етапи. Будь ласка, більш детальніше, Ольга Олександрівна. Якщо говорити про етапи монетизації, то дійсно з 1 січня 2019 року під монетизацію підпадуть ті родини, які вперше звернуться за призначенням субсидії. Тобто, якщо родина не отримувала субсидію, або це родина, яка отримала субсидію на тверде паливо, вони повинні звертатися кожного року, ці сім'ї будуть, цим родинам буде призначено субсидію вже за новим порядком, за порядком монетизації. Якщо ми говоримо про ті 100 тисяч сімей, які отримували субсидію і яким було призначено субсидію у 2018 році, то ці родини в обов'язковому порядку повинні звернутися у травні 2019 року. Якщо такого звернення не буде,
ми не маємо змогу і не маємо підстав призначати автоматично субсидію. І маємо надію, що з жовтня 2019 року, це вже третій етап, повністю система житлових субсидій буде монетизована. Я ще хочу звернути увагу, що зараз дуже надходять багато дзвінків з приводу, а якщо я отримував субсидію, але хочу монетизацію з січня, чи маю я право прийти, відмовитися від попередньої субсидії і призначити субсидію собі за новим порядком? В положенні про призначення субсидії є така норма. Якщо субсидію призначено, було припинено за заявою громадян, на наступний період ми маємо право її призначати з травня. Тобто, якщо громадянам було призначено субсидію на опалювальний період, і вони відмовились від неї, наступне звернення може бути тільки з травня. Це за законом? Це за законом. Якщо особам було призначено з травня, і вони відмовились, наприклад, у червні, а в липні до нас звернулися, тільки з жовтня. Коли йшлося про підготовку до монетизації, йшлося про живі гроші. Але нововведення зберігає безготівковий порядок розрахунків. Чому, Ольга Олександровна? Ну, він не зовсім безготівковий. Так, дійсно, всі гадали, що це буде відкритокартковий рахунок субсидіантам, і вони будуть отримувати живі гроші вже зараз на свої рахунки і сплачувати за житлово-комунальні послуги. Але ми розуміємо, що хтось би сплатив, а хтось би не сплатив, і зразу заплатити таку велику купу грошей просто неможливо. Тому з метою проведення аналізу, моніторингу запроваджена спочатку от така система монетизації. Ну що ж, Ольга Олександрівна, спасибі вам. Це все, про що ми встигли розповісти нашим глядачам, а зараз часу вже немає. Це була тема дня. На все добре, друзі.